одноголосно. Рішення про обрання головою Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад очільника Закарпатської ОВА Віктора Микити підтримали усі його учасники. Президент, головуючи Конгресом, ставить завдання. Наші пріоритети на сьогодні – безпекові, оборонні питання, соціальний захист наших людей, відновлення державних та місцевих інституцій на деокупованій території, відбудова у звільнених районах питання енергетики, причому і те, що стосується всієї держави, і також енергетичної спроможності наших громад, рішення, які потрібні для захисту енергетики, сьогодні повинні бути представлені. Розглянемо стратегічні питання розвитку України, зокрема, антикорупційної роботи. Вона також дуже важлива, що має дати більше прозорості і ефективності нашим всім інституціям різного рівня в державі. Без вагань за земляка свій голос віддав і голова обласної ради Володимир Чубірко. Адже від кожного регіону і від Закарпаття теж голосують керівники адміністрацій та обласних рад. Дорадчий орган до президента, і він відпрацьовує певну стратегію і тактику роботи на місцях у всіх регіонах. І сьогодні, мабуть, вперше в історії на західній точці нашої держави керівнику вдалося очолити цей такий стратегічний орган, який буде визначати напрямки. Я не говорю про такі напрямки, як типу фінансування або інші, але це теж там мається на увазі, але це взагалі стратегія розвитку держави і рух її до європейської спільноти. Це насправді важливо, що саме закарпатці це будуть робити, тому що закарпатці найбільше контактують з країнами Євросоюзу. Посада не тільки почесна, а вкрай відповідальна. Розуміє важливість своєї місії і Віктор Микита каже, до викликів готовий та впевнений у своїх силах. І налагодження взаємодії між органами місцевого самоврядування та органами місцевої влади. Представництво на міжнародній арені відповідних регіонів, налагодження комунікації між регіонами за кордоном та містами за кордоном з містами і регіонами в Україні. Підготовка різних законодавчих ініціатив, так як це, до речі, орган президента, і ми можемо президенту інформувати його про певні події і певні проблемні, можливо, питання або вирішення їх в регіонах і пропонувати звернутися як законодавчу ініціативу до Верховної Ради. А в цілому це, одним словом, комунікація. Якісна, хороша комунікація з метою реалізації програми децентралізації на території України. Аби розвантажити та підтримати голову ОВА краю, його заступники без вагань взяли на себе більше функцій та завдань. Обрання Віктора Микити головою Палати регіонів для Закарпаття – це знакове, тому що у нас в Закарпатті керівники ще не займали ніколи таку велику високу посаду. І я впевнений, що Віктор Микита покаже дуже хороші результати на цій посаді, так як він це показував в Закарпатській області на посаді керівника військової адміністрації. Ну, звичайно, що на заступників, скоріш за все, ляже більше роботи, але це нас не лякає, тому що це рутина, ну, наша робота, яку ми маємо робити. І заради того, щоб Закарпаття ще раз підтримало всю Україну своїми фахівцями, ми будемо робити багато. Закарпаття вкотре у лідерах серед регіонів. Краяни довели, що здатні виконувати завдання загальнодержавного значення, генерувати проєкти та ідеї для розвитку попри війну, показувати приклад іншим регіонам. Віктор Микита запевнив, і надалі консолідуватиме і концентруватиме зусилля громад і місцевої влади для перемоги.